Житомиряни, які не можуть оплатити комунальні послуги онлайн, мають можливість здійснити платежі за допомогою листонож або дзвінка на гарячу лінію банку. Дистанційно оплачувати рахунки рекомендує уряд, аби громадяни не виходили зайвий раз з дому. При цьому такі послуги є безкоштовними, а комісію нараховують за звичними тарифами. Оплатити комуналку за номером 3700 можуть будь-які клієнти Приватбанку. Варто просто набрати з власного мобільного цей номер, зв'язатися з оператором у відповідному меню, обрати меню платежі за телефоном. В подальшому у розмові з оператором необхідно вказати номер вашої картки, з якої буде здійснюватись платіж, куди і за яку послугу ви хочете оплатити, тобто це назва підприємства чи певні реквізити. Реквізити платника, період оплати, можливо, внести показники лічильника, якщо це вимагає комунальна послуга. Ну, та й суму платежу, яку, власне, хотіли б оплатити. Коли ви здійснюєте дзвінок за номером 3700 з вашого номера, який вказаний у банку, тобто вашого фінансового номера телефону, банк отримує інформацію, що за клієнт звертається, і динамічне підтвердження буде вже в ході здійснення платежу за телефоном. Цікавимось також, чи є така можливість у клієнтів Ощадбанку. Це питання Ощадбанку насправді вивчалось точно. І питання в тому, що клієнти, люди пенсійного віку, вони хочуть отримати квитанцію. Тобто їм потрібен папірець, де буде стояти штамп, і ось, мовляв, я заплатив. Плюс, знову ж таки, ціна питання. Пенсіонери в Ощадному банку з пенсійної картки вони оплачують без комісії. Представник банку також додає, кількість операцій в додатку збільшилася на 30%, а до відділень зараз приходять здебільшого пенсіонери. На формування черг впливає той факт, що пенсіонери люблять звертатись до відділень банків саме в першій половині дня, зранку. Хочу наголосити на тому, що Ощадний банк працює з 9 ранку там до самого вечора, тобто до півшостої, до 6 години вечора. І тому не обов'язково звертатись саме клієнтам саме там о 9, о 10 ранку. Ви можете зробити такі платежі і о 3, о 4. Під час карантину житомиряни можуть отримати пенсію, оплатити комуналку, навіть замовити ліки у листоноші. Щоб отримати таку послугу, необхідно або зв'язатися з листоношою, який обслуговує ваш будинок, або ж зателефонувати у відділення або в контакт-центр. Клієнт дає нам квитанцію, а ми зразу по ній пробиваємо собі все, пишемо і приносимо на пошту, гроші дає все, і зразу розраховуємо. Ми до всіх абсолютно можемо зайти. Вона може безпосередньо сказати листоноші, може безпосередньо позвонити у відділення. Нагадаємо, на початку квітня Міністерство цифрової трансформації запустило освітній серіал, у якому навчають оплачувати комунальні послуги на сайтах банків та у мобільних додатках.